де стихія набирає свою силу, де в оселі палає вогонь. Ми йдемо на допомогу – врятувати людину зі смертельних долонь. Служба порятунку. Вони не вважають себе героями. Звичайні люди щодня роблять неоцінені вчинки. Ризикуючи власним, рятують життя іншим. Щомиті, невтомні вартові спокою співвітчизників готові тримати удар, незважаючи на ризик і небезпеку. Оскільки для них це не просто професія, це їх покликання. Бо вони – рятувальники. Попередити біду, не дати її перерости в масштабну катастрофу. Але найголовніше – допомогти людям. Основні завдання рятувальників Сумщини. І це підтверджується реальними фактами. Лише у поточному році пожежно-рятувальними підрозділами було здійснено більше 2700 оперативних виїздів. Врятовано понад 1000 будівель, матеріальних цінностей на суму більше 100 мільйонів гривень. Із вогняної пащі смерті вирвано 45 людських життів. Загалом більше 300 людей було врятовано із різних небезпечних ситуацій. Мати з двома дітьми опинилась у домовій пастці на 5-му поверсі. У Сумах в житловому будинку жінка з дітьми 3 і 4 років благала про допомогу. У Сумах чоловіка врятували з-під мотоблоку. Зайнялася свердловина родовища Охтирка «Нафтогаз». Старенька ніяк не могла вилізти з криниці. Взимку Сумщина опинилась у зоні сильних снігопадів з хуртовинами. Погодні примхи створювали складнощі як для населення, так і для екстрених, комунальних та інших служб. На допомогу людям приходили рятувальники. Вони не лише звільняли швидкі із заметів, а й допомагали доправляти хворих до лікарень. Із складних ділянок доріг вони допомогли вибратись 112 людям. Було відбуксировано 50 автомобілів різної вантажності та призначення, у тому числі 18 карет екстреної медичної допомоги. У святвечір конотопські рятувальники поспішали у село Підлипне, де у заметі застрягли лікарі, які прямували до вагітної. Через вузький шлях майже 100 метрів довелось штовхати швидку до місця, де пожежна автоцистерна змогла взяти на буксир медтранспорт. Хочу висловити вдячність службі порятунку, рятувальникам, які вчасно прибули до нашої служби 103 та допомогли надати допомогу вагітній жінці. І завдяки спільним зусиллям обох служб ми вчасно надали необхідну допомогу. Жінку доправили у лікарню, а вже о 3-й годині ранку на світ народилася дівчинка. Так, спільними зусиллями рятувальників та медпрацівників різдвяна історія мала щасливий фінал. Поступив виклик на 4-й переулок Лозівської до хворого, який був знайдений соцпрацівником без свідомості. Ми прибули на виклик, надали допомогу хворому, але коли ми намагалися виїхати з цього провулку, наша машина УАЗ забуксувала. Ми зв'язалися з пожежною частиною, з рятувальниками. Вони оперативно приїхали до нас. Ускладнював ситуацію крутий підйом у даній місцевості. Незважаючи на всі складнощі, рятувальникам разом з медпрацівниками вдалося відбуксирувати швидку до безпечної ділянки шляху. Спільними зусиллями разом з медпрацівниками ми виштовхнули їх автомобіль до ділянки, де вже можливо було підчепити швидку пожежною автоцистерною на буксир. Проте навіть і там нам довелось лопатами розчищати шлях вже для нашого автомобіля. Завдяки їх діям пацієнт, котрий в цей час знаходився у машині під крапельницею, і роботі всього їхнього колективу, наша машина була визволена з снігового полону. Хворий доставлений в центральну районну лікарню. Після проведення медпрацівниками необхідних заходів стан літнього громадянина покращився. У цьому році рятувальникам Сумщини багато разів доводилось проводити складні операції з ліквідації великих пожеж, які потребували залучення значних сил і засобів. На Роменщині, приборкуючи пожежу на приватній фермі у Герасимівці, вони вивели з вогню більше півсотні свійських тварин та запобігли вибуху 4 газових балонів у будівлі.
На Охтирщині загорівся цех по переробці рослинної олії. Вогонь охопив дах будівлі та перекинувся на ємності з олією. Виникла загроза для житлових будинків. Пілотний сектор горів би однозначно. Там в окрузі 50 метрів знаходяться жилі будинки. Загалом на місці працювало 19 рятувальників та сільських вогнеборців на 5 одиницях техніки. Використавши на гасіння близько 17 тонн води, пожежу ліквідували. Пожежники спрацювали швидко, оперативно. Молодці, діяли саме від того, щоб огородити половину заводу, огородити від очага возгорання і как бы не дали перекинутися огню на склад підсолнечника, жмиха. У Сумському районі вогнеборці приборкували пожежу зерносушарки. Ускладнювало ситуацію те, що горіння відбувалось на значній висоті 23-метрової вежі сушарки, тому довелось залучати автодрабину з обласного центру. Під час гасіння рятувальники відвернули небезпеку від розташованих поруч виробничо-складської бази та зерноочисного комплексу. У Сумах загорівся магазин посуду на проспекті Курському. Утеплювачем полум'я швидко поширювалося. Утворилось сильне задимлення. Щоб потрапити до безпосереднього осередку пожежі, вогнеборцям довелось розбирати металеву обшивку, покрівлі та стін. Силами 24 чоловік особового складу вдалося локалізувати пожежу та відвернути небезпеку перекидання полум'я на інші складські приміщення та безпосередньо торгівельні зали. У Сумському районі через займання очерету ледь не згоріла шкільна котельня у Стецьківці. Вогонь перекинувся на дрова, що знаходились на території школи. Виникла загроза для розташованих поруч котельні та дровника. Зусиллями сумських та низівських рятувальників небезпеку відвернули. На вулиці Івана Піддубного в обласному центрі вогнеборці приборкували загоряння вживаних автомобільних шин. Загальна площа займання складала майже 200 квадратних метрів. На Роменщині сталася масштабна пожежа на нафтовій свердловині. Поблизу села Анастасіївки всю ніч горів газовий конденсат під тиском майже 40 атмосфер. На ліквідацію пожежі вогнеборці залучили сумський зведений загін. Вогняний смолоскип намагалися загасити протягом 7 годин. Спочатку свердловину охолоджувало водою. А коли вдалося газогін перекрити, рятувальники провели пінну атаку з 4 піногенераторів і пожежу остаточно приборкали. Всього на гасіння від Державної служби України з надзвичайних ситуацій було залучено 53 чоловіки особового складу та 14 одиниць техніки. Багато разів через пожежі у небезпеці опинялись жителі багатоквартирних будинків. Жахливу ніч пережили жителі вулиці Першотравневої обласного центру. Через загоряння підвалу весь під'їзд охопив густий дим. Я відкрила двір, там повно диму, не видно ні перил, ні ступенек, нічого. Людям, які не встигли вчасно евакуюватися, на допомогу прийшли вогнеборці. Із димової пастки вони врятували 11 людей, серед яких двоє дітей, три літні особи та вагітна жінка. Жителі будинку, які вже знаходились на вулиці, повідомили, що в під'їзді на другому та третьому поверсі знаходяться діти. Коли ми зайшли вже в квартирах всередині, відчувався запах диму. Батьки вкутали малюків і зі зволоженими рушниками на обличчі ми винесли на руках маленького хлопчика та дівчинку на вулицю. Тут на вулиці вже ж діє команда спасателів, охоронців, цих пожежників. Я їм говорю, там в квартирі дід, він не може, не хоче чомусь виходити, я його умоляла, три рази возвращалась. Они, не беспокойтесь, бабушка, ми сейчас зайдемо і виведемо. І його вивели. Люди кричали, хто може самі виходьте, а хто не може, того я бачила, що вже виводили. Ну а тут така ситуація, якби на останньому місяці вагітності і на п'ятому етажі, і ти не розумієш, що з тобою, що тобі робити. І тут я почула якийсь шум уже на лісничній площадці. Прийшли рятувальники, зайшли до квартири, допомогли надіти маску і вивели мене. На вулиці Охтирській через загоряння електрощитової у небезпеці опинилась жінка з двома маленькими доньками. Рятувальники діяли максимально оперативно. Поки одні піднімалися по автодрабині, їх колеги через задимлений під'їзд. Абсолютно все було в диму. Без захисного апарату неможливо було потрапити до квартири на п'ятому поверсі. Налякана сім'я знаходилась на балконі. Одну дитину по драбині вже спустили на землю. Я заспокоював маму і надягнув свій апарат для захисту органів дихання дівчинці. Ми оперативно встановили висуну автодрабину до вікна балкону. Я піднявся наверх. Спочатку зі своїм напарником ми врятували дітей. По автодрабині вогнеборці обережно спустили униз дівчаток та допомогли залишити небезпечну зону і їх мамі. У Сумах в районі Басів полум'я охопило житловий будинок, господарчу споруду та гараж.
Мешканці, які зібрались на вулиці, повідомили нам, що в будинку можуть перебувати люди. Через вікно я потрапив до охопленої вогнем будівлі, де знайшов жінку, яку виніс на вулицю. Ускладнювали ситуацію захаращення горючими матеріалами подвір'я та будівлю. Також висока температура спричинила пошкодження газової труби, внаслідок чого виникло факельне горіння газу висотою майже 1.5 метри. Силами 16 рятувальників вдалося зупинити поширення вогню та відвернути небезпеку від сусідських будівель. Надвечір пожежу повністю приборкали. Працівники служби порятунку не лише виривали людей із вогняної пащі смерті, а й повертали до життя. У Сумах, приборкуючи пожежу в п'ятиповерхівці на проспекті Курському, вогнеборці виявили непритомного чоловіка. У задимленій квартирі я знайшов непритомного чоловіка, якого виніс на вулицю. Дорога була кожна хвилина. Тому ще до прибуття лікарів швидкої разом з колегами ми почали реанімувати постраждалого. У нагоді став захисний апарат на стисненому повітрі, яким рятувальники проводили штучну вентиляцію легень постраждалому. І нарешті чоловік почав подавати ознаки життя. Каретою швидкої його терміново доправили до лікарні. Приємно відмітити, що перша допомога хворому була надана працівниками рятувальної служби, що в подальшому відіграла значну роль в стабілізації стану хворого та подальшому його задовільному стані. Не лише під час пожеж приходили людям на допомогу рятувальники. Вирізали постраждалих при ДТП із понівечених автівок, діставали із колодязів та проводили багато інших рятувальних операцій. Взимку на балконі випадково зачинився 9-річний сумчанин. Благання дитини про допомогу почули перехожі. На місце виклику прибули працівники служби порятунку. Один із рятувальників по автодрабині піднявся на 4-й поверх. На балконі мене зустрів хлопчик, одягнений лише у футболку, штани та шкарпетки. Він ледь міг промовити, що сильно замерз та боїться висоти. Я його заспокоїв, що все буде гаразд, і ми разом почали спускатися по драбині. Унизу я передав хлопчика своїм колегам та працівникам поліції. Патрульні відвели хлопчика до свого авто, а небайдужі жителі принесли гарячого чаю. Медпрацівники оглянули дитину. На щастя, госпіталізація не знадобилася. А у 6-й вночі на паркані застряг чоловік. За попередніми даними, житель 6-ки застряг ногою між стовпом і секцією паркана. Іншою ногою зафіксуватися чоловік не зміг. І тому тримався лише на руках. Рятувальники допомогли літньому чоловіку обережно вивільнити ногу. У Сумах рятувальники виїхали на допомогу літньому чоловікові, якому стало зле на покрівлі власного сараю. Ми по драбині піднялись на покрівлю, де лежав літній чоловік. Потерпілого перемістили на спеціальні ноші і обережно спустили вниз, де вже необхідну медичну допомогу чоловіку надали лікарі швидкої. Цього року працівники служби порятунку неодноразово визволяли людей, які потрапили до крижаного полону колодязів. У Лебедині чоловік опинився на 8-метровій глибині. У практиці місцевих рятувальників це був вже не перший такий випадок. Тому, прибувши до місця виклику, вони оперативно приступили до рятувальної операції. Обв'язавши мене мотузкою, колеги спустили мене до криниці, оскільки глибина була близько 8 метрів і потерпілий знаходився в напівкритовому стані, було досить важко його обв'язати мотузкою. Доклавши зусиль, мені це вдалося. Після чого рятувальника і потерпілого колеги Ярослава підняли на поверхню. Чоловіка, який сильно змерз, віднесли до будинку, де лікарі швидкої надали йому необхідну допомогу. Вночі жителі Ромнів почули крик про допомогу, що лунав з 11-метрового колодязя. У крижаній воді опинилась літня жінка. На місце події прибули відділення 14-ї державної пожежно-рятувальної частини та міжрегіонального центру швидкого реагування. Рятувальник Олександр Леміш спустився на дно колодязя, закріпив на бабусі рятувальне спорядження, після чого їх обох за допомогою мотузок підняли на поверхню. У Сумах під час оранки городу ногу чоловіка затисло між лопатями мотоблоку. Сусіди зателефонували до служби порятунку 101. Щоб ще більше не травмувати чоловіка, рятувальникам довелося обережно розібрати мотоблок по запчастинам, і лише тоді вдалося вивільнити ногу. Я благодарна мальчикам за їх оперативну роботу, за їх таку чоловічність. Дякуємо всім рятувальникам, які нам допомагали, виявили осередок пожежі, потушили її. У них дуже складна робота, я чесно, дивлячись на них, як вони бідні заходили в осередок пожежі, потім які вони верталися
Ну, це просто. Хочеться, щоб поменше було таких складних подій, на які дійсно потрібно в першу чергу іти рятувальникам, да, відступати, вони не можуть відступити. Це їхнє завдання, це їхні серця. І полум'я дійметься, затремтить наша земля, почнеться гамір, і велика метушня обвалить всюди, і загроза для життя, але є люди, які в найстрашнішу мить прийдуть на допомогу. Це герой-рятівник, не страшні йому ні пожежі, ні загрози, ні природа, ні її могучі грози. Він повинен врятувати це маленьке дитя, щоб воно могло прожити це чудове життя. В його очах палає надія і тривога, та не страшна йому жодна перешкода. Але він ризикує своїм власним життям, за це дякуємо ми всі героям-рятівникам.